все буде добре. Unsere Zeit wird kommen. Кожного з нас все буде добре. Настане наш час, все буде добре. Для кожного з нас все буде добре. Настане наш час. Ну, я приїхав у 2000 році на навчання в магістратуру, в дуже інтернаціональний колектив. У нас були люди, в нас були з Греції, Індія, Китай, Болгарія, Україна. І коли таке студентське життя інтернаціональне, то кожен приносить якусь свою культуру, і це було надзвичайно цікаво. І дуже дружний колектив, ми разом подорожували. І завжди там щось я десь заспіваю. Але тоді це не був ще не гурт, потім з іспанцями ми тусувалися дуже. В нас був гурт, ми співали іспанські пісні. І так тому гурт далі буде. Так, зараз у нас, звичайно, фокус на українській музиці, але взагалі-то я сам розмовляю багатьма мовами, і ми співаємо на 10 мовах, ми співаємо пісні. Так, я вчу мову. Через музику, воно надзвичайно добре, і мені це подобається. Але, власне, українська музика, яку ми дуже часто і радо співаємо, всім подобається. І на виступах, ось коли для публіки, якщо я знаю, що будуть німці, а вони тут зазвичай є, я завжди намагаюся трошки перекласти про зміст. Бо, звичайно, якщо ти не розумієш слова, то, мабуть, пісні можуть звучати якось однаково. Та? Ну, звісно, якщо ми співаємо «Обійми», наприклад, то не обов'язково тобі трошки перекладаю, про що йдеться, а потім це все емоції. Обійми мене, обійми мене, обійми. Твоя весна прийде нехай. Ми заснувалися як гурт, ми знали з Ярославом, з нашим гітаристом, і познайомилися потім з Олегом, басистом, в 2014 році. Наші друзі, грузинська спілка у Ганновері, організовували благодійний концерт вже тоді, в 2014 році. І ми спеціально для цього концерту об'єдналися і заспівали там декілька українських пісень. Це був такий перший виступ перед 400 людьми. І після цього нам спочатку сподобалося, ми продовжували це. І як тільки я приїхав, Україна, це був Чорнобиль, Кличко і Шевченко. Причому, коли вони розповідали всі, буквально кожний другий мене питав про Шевченка, я кажу, які обізнані німці, вони знають так українську літературу, поки до мене дійшло, що це був про футбол. Ось то. Ну і Руслана потім, коли вона виграла Євробачення, оце були ці такі 4 речі, які всі знали. Друге питання було, наскільки російська і українська мова відрізняються. Ну, я кажу, з особистого досвіду, це як іспанська і італійська. Same, but different. Вони дуже, так, мають щось спільне, але насправді дуже різні. І по словарному запасу українська ближче, скажімо, до польської, набагато ближче, аніж до російської. Це були ось завжди такі питання. Вже після 24 лютого цього року таких питань вже не задається. Тобто всі німці тут вже краще знають географію України і всі, на жаль, на маленькі міста, аніж колись це могло бути можливо. І мені здається, що змінилося, коли ось ця велика хвиля біженців прийшла, ми відчували всі з відкритими, як допомогти. Було нелічена кількість дзвінків, питань від друзів, від просто знайомих людей. Ми потопали у запитах. Спочатку були в шоці, як і всі. Ми сиділи, оскільки в нас і друзі, і родини, всі в Україні. У мене батько у Львові, моя племінниця живе у Львові. Тобто спочатку ми були просто в шоці, як всі гортали новини
без перерву і не знали, що робити. Потім трошки оговталися і подумали, ну треба щось робити. Ми до того, ще до повномасштабного вторгнення, ми завжди приймали участь у якихось культурних заходах. Ми, як гурт «Далі буде», виступали на інтернаціональних фестивалях тут, Ніч культури і таке інше. І ми подумали, ну це ж можна поєднати. І почали організовувати разом з нашими друзями зі спілкою «Вільна Україна Брауншвайг», «Фрая Україна Брауншвайг», а також українці в Ганновері. Було багато заходів, як демонстрацій на підтримку України, так і низка концертів, благодійних концертів. Тобто з того часу в основному всі наші виступи благодійні. Ми або з нашими друзями, є декілька команд, які виступають. Тут у Брауншвайгі було організовано великий благодійний концерт у центру We Stand for Ukraine. Воно називається West End, і дуже пасувала назва. І пробували донести цей меседж і виступати, співати українські пісні. І якось хотілося. Спочатку взагалі не моглося, я не міг перший тиждень взагалі говорити навіть. Потім співати якось виходило, ну також сумні пісні. Тиждень був в мене особисто повний ступор. І потім давайте зберемося на репетицію, з хлопцями поговорили. Ну і десь так дуже швидко вирішили. Як тільки була якась демонстрація чи що, звичайно, ми тут, ми або заспіваємо, або просто підтримуємо. Взагалі я скрипалька, працюю в оркестрі вже давно, живу в Берліні, в Німеччині живу вже 30 років. І з початком Майдану, з початком російської агресії в Криму, на Донбасі, почали, зібрались з друзями, з українцями, з друзями України, почали волонтерити. Спочатку гуманітарна медична допомога, спочатку давали там свої гроші, закупляли на свої гроші. Потім почала організовувати і грати на такі бенефіс-концерти. До цих заходів приходили дуже багато своїх людей. Ми так відчули, що це для ми не тільки для збирання грошей для німців граємо, але для самих собі, щоб трошки заспокоїтись. І я спитала друзів там в Україні, чи може мені приїхати кудись до України, там зіграти там, в центрах переселенців, там, в госпіталях і так далі. Мені сказали, да, Марина, давай приїжджай. І в 15-му році влітку у відпустку, коли в мене відпустка була, взяла квитки до Києва. Спочатку взяла скрипку, і коли в Києві була, я ще не знала, що завтра буде. І на другий чи третій день в Києві мені задзвонили зі Слов'янську: пані Марино, ми на вас чекаємо завтра в Слов'янську. І так я в перший раз потрапила в зону АТО. Це одна вихователька, вона мала від'їхати раніше. Так. Ну, буває по-різному. Окрім того Армагеддона, який був у всіх, в мене був особистий, і я думаю, це була спрямована диверсія. Ровно 24-25 лютого мій приватний телефон опублікували в Гуглі і ще в одній поисковій машині як контактний телефон нашого Ферайну. Це випадково, це не могло бути. І це не могло, ніхто ні з друзів, ні просто випадково потрапити телефон не міг. Це хтось дізнався, це хтось знав, що я член Ферайну. В мене я була гарячій лінії там до 200 дзвінків в день. Це був капець. Паралельно там якийсь знайомий, напівзнайомий, бо коли ти граєш на сцені, тебе знають багато людей, і ти знаєш багатьох людей, і тобі довіряють. І якийсь знайомий, півзнайомий, там хтось зі мною там знався 10 років тому, але вспомнив: о, Маріна, я знаю одну українку, Маріна
знайшов мій телефон, дзвонять, Марина, як допомогти, там пропонують допомогу. З української сторони теж багато людей знають, там просять допомоги. Десь з 6 ранку до 3 в мене я телефон просто не випускала. Я його по 8-9 разів на день я його мала заряджати. Ще іноді люди дзвонили просто підтримати. Або дати, це дуже приємно. Єдине, що, може трошки пізніше, може не зараз. От. Або дати якісь поради. Це теж дуже іноді люди дуже люблять. От. Потім вже якісь і неадеквати дзвонили, так що я зараз просто, тому я зараз на незнайомі дзвінки я просто телефон не підіймаю. З Мариною, також з нашої спілки, ми організували такий воркшоп. Спочатку ми просто курс української мови для волонтерів, які допомагають, власне, щоб не перекладати через Google перекладач, там пару фраз. Все буде добре, я кохаю. І було досить таки добре було народу, всі зацікавилися. І зараз нещодавно ми провели 2 заняття тут у центрі мовному в університеті про культуру. І це було починаючи з історії, про моду, про писанки, про вишиванки. Такий у нас було десь 4 години ми це провели, експрес-курс і мовний блок. І декілька фідбеків було. Ой, якби зараз не війна, я б вже купив чи купила квиток і просто поїхав до України. Культура, оця музика, вона ж вміщає в себе і мову, звичайно, і якісь інтонації, традиційні музичні інструменти в автентичності. І через це просто донести всю різноманітність цієї мови. Поза політикою ми не можемо бути, так? Ти завжди із своїм меседжем виступаєш і нагадуєш, оскільки вже який місяць іде війна, і після цього першого шоку і хвилі, так якось затиш, так? Всі звикли, якось це страшно, так? Якось все звикло. Там щось відбувається. Знову щось бомбануло. А тут сонце світить, тут народ вже думає, куди поїхати у відпустку. І тому це надзвичайно важливо, мені здається, знову і знову казати, люди, це ось тут на порозі. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би 9 не вернуло, то 10-й повернув. А хто знає, може в бурю іменно спасешся ти, може іменно тобі ся вдасться до цілі доплести. Зараз, одну хвилинку. Насправді, в лютому тоді на деякий момент щось зламалось. Деякий час я не могла ні скрипку брати, ні про це навіть думати. І перший час ми займалися тільки медичною допомогою, медичною, гуманітарною, бо в мене, коли навіть люди, якісь інтерв'ю я давала, і мене люди питали, музика рятує, що з проєктом. А ситуація була така, що я розуміла, що цей проєкт, який ми проводимо, ми вже проводити зараз не можемо, і зараз не можемо, і я не знаю, чи взагалі проєкт буде існувати, і зараз інші проблеми і так далі. І масштаби потреби допомоги, і також, на щастя, підтримка, яка пішла. Це були інші масштаби, чим ми до цього робили. Перші 2-3 місяці було так. Зараз вже трошки схлинула ця хвиля, бо хтось вже з хати все повиносив, у кого гроші закінчилися. Дуже багато людей устали вже.
Такий ажіотаж трошки спав. Дуже було, до речі, дуже було цікаво дивитися на це. Бо волонтерство для німців – це трошки така нова штука і така допомога в таких масштабах. От. І для нас, бо ми це вже з 14-го року ми цим займаємося, ти вже щось вже розбираєшся. Да. Якщо це була акція просто від міста в підтримку України, було дуже багато німців. І це був не повномасштабний виступ. Нам буквально от сьогодні кажуть, завтра виступ, завтра буде ніби демонстрація в підтримку України, чи можете ви щось виступити. Ми вдвох пішли, нас взагалі 4 в гурті, вдвох пішли, заспівали, там я заспівав гімн і ще одну пісню «Не твоя війна» ми заспівали, і там в основному були німці з регіону, потім мені дуже з різних галузей і просто друзів казали, а ти часом там не співаєш? Да, це був я. І там було дуже багато німців. А коли ось пізніше вже велика хвиля приїхала, власне, до нашого міста, до Брауншвайгу. Тут понад 2000 біженців з України. І вже під час концертів або акцій, які пізніше відбувалися, було відразу видно, що це українці, вони співали, вони принесли прапори, вони плакали, вони переживали з першої ж хвилини. Будь мій Боже, будуть зі мною посеред світу, посеред бою. Наша перемога буде, коли я приїду на концерт в Донецьк, в наш Донецьк, і зможу відпочити в Криму, в нашому Криму. Це перемога. От, перемога буде, хотілося б насправді якомога скоріше. З одного боку. З другого боку, ми маємо мати трошки терпіння, бо війна, я теж спочатку, я так сподівалась, може там через тиждень, через 2 закінчиться. Так. От. Треба терпіння, але все закінчиться і все буде Україна. Перемога за нами – це точно, це 100%. Насправді ми вже перемогли. На мій погляд, ми вже перемогли. Якщо подивитися, що весь світ, яка надзвичайна підтримка, як Зеленський просто зустрічається, бере слухавку і телефонує з усіма світовими лідерами. Ми вже перемогли, але ми ще не перемогли. Ще треба далі давати опір цим покидькам. Далі буде. Далі буде обов'язково. Що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.